заповідаю вам завіт вічний, милості повірені Давидові. Ось я дав його як свідчення в народах, як князя і володаря народів. Ось народи, що не знали тебе, призовуть тебе, і люди, що не пізнали тебе, до тебе прибігатимуть. Заради Господа Бога твого і святого Ізраїлевого, бо я прославив тебе. Шукайте Бога, поки вам знайти його, і призивайте його, коли наблизиться до вас. Нехай нечестивий покине путі свої, і муж беззаконний ради свої, і навернеться до Господа Бога нашого, і будете помилувані, бо пребагато просить гріхи ваші. Бо думки мої не як ваші думки, ані як дороги ваші мої дороги, говорить Господь. Бо як далеко є небо від землі, так і моя дорога віддалена від доріг ваших, і мислі ваші від мислі моєї. Бо як дощ або сніг зійде з неба, і не повернеться туди, поки не напоїть землі, і вона родить і зросить, і дасть насіння сівачеві і хліб на поживу. Отак і буде слово моє, як воно вийде з уст моїх, і не вернеться до мене у порожні, поки не звершиться все, що я хотів, і завершу путі мої повеління мої. Тим-то з веселістю вийдете і з радістю навчитеся, бо гори і холми скакатимуть, вижидаючи вас у радості, і всі дерева в полі блискатимуть галузками, і замість тернини виросте кіпарис, а замість кропиви виросте мир, і буде Господь ім'ям і знаменням вічним, і не минеться. Той час прийшов Ісус із Назарету Галилейського, і хрестився від Іоанна в Йордані, і тільки що виходив із води видів, що розкриваються небеса, і духа, як голуба, розходив на нього, і голос був з неба: «Ти си син мій возлюблений, в ньому моє благовоління». Господеві помолімся. Із Йорданські води перетворюються на цілющі, Господні пришися вниз, усе затворіння, та інцими струями наповнюється вниз, людські гріхи йорданські водами вбиваються вниз, рай відкривається людям, і сонце правди осяється нам, вниз гірка вода, що за Мойсія, Господні пришися перетворюється людям в солодкість. Низь ми ізбавилися від давнього ридання, і як нові Ізраїль спаслися, низь ми від тьми визволились із світлом. Благорозум'я озорюємося, низь ворог світу знищується явлінням, Бога нашого низь світлом просвічується все сотворіння. Низь горні з донішнім празднує, і донішні з горніми разом розмовляє, низь священний виньми, голосне торжество християн радується, не знищується спокуса, і пришися владиця прокладає на путь спасіння, не з владика до хрещення поспішає, щоб возвести людство до висот, не з непреклонний своєму рабові приклоняється, щоб нас від рабства визволити, не з від царства Господню купили, бо царству Господню немає кінця. Низь земля і море міську радість розділили, і мир розсердістю наповнився. Побачили тебе води, Боже, побачили тебе води, налякались. Йордан повернувся назад, побачивши вогонь божества, що тілесно сходив і входив у нього. Йордан повернувся назад, побачивши Духа Святого, вийде голубинів, як сходив, літав,
над тобою Йордан вернувся назад, бачачи, що не він став відомим, Создателя у плотину владику вийді, раба Йордан вернувся назад, і гори заграли. В облоті, побачивши облаки голос, віддали чудуючи світло і світла, істину Богові від істину Бога, що приходить, бачивши владичний праздник, десь в Йордані і особого, що занурив у Йордані смерть проступку, і жало спокуси, і гадів союз подарував світу і спасіння хрещення. Тому я грішний, недостойний раб твій, про величності чудес своїх, оповідаючи пройнятий страхом, благально кличу до тебе. Великий ти, Господи, дивні діла твої, немає дивного слова, що задовільно освіло чудеса твої. Дай сюди книжку, давай сюди, Сіво. Великий ти, Господи, дивні діла твої, твої дивне слово, що задовільно освіло чудеса твої. Великий ти, Господи, дивні діла твої, нема єдиного слова, що задовільно освіло чудеса твої. Ну от є херувими, шестрокрилі серафіми, навколо стоячи, облітаючи, покриваюся страхом неприступної твоєї слави. Ти вибосущий, неописаний, беззначальний, невимовний, пішовся на землю, прийнявши від раба в подобі людській, ставши, бо не серпів ти владико, для милосердя твоєї милості, щоб дивитися, ти я внучить людський рік. Але ти прийшов єси спас нас, і сповідуємо благодать. Проповідуємо милість, не даємо благодіяння, і візон роди нашої єства. Ти осятив дійсно утробу різом твоїм, все сотворіння освіли тебе явленого, бо ти Бог наш на землі з'явився, і з людьми божив єси, під Йорданські струї осятив єси. Пославши з неба Святого Твого Духа і покрушив голос зміїв, що там не зяться. Сам горючо колюче царю прийди нині, нашийся Святого Духа Твого і насити воду Ісу. Сам горючо колюче царю прийди нині, нажися Святого Твого Духа і освяти воду Отцю. Самі нині, Владико, освяти воду Отцю Духом Твоїх святих. Самі нині, Владико, освяти воду Отцю Духом Твоїх святих. О, Йордані, кришайся тобі, Господи, пройди самоклонення, ради ти вола свідетельство ваше нові, Боже, Сина іменуя, і дух мене вині, і заславши слово содорждане, благовився Христи Боже, і мир просвіщи слово тобі. Возлюблена Тя Сина іменуя, і дух
Молимся тебе, Господи, Троице скрилися поклонение, ради тебе було свидетельство ваше дави, возлюбленого сина іменуя, і дух веді головені, і засувавши слося дорждання, і алися Христе Боже, і мир просвіщує слава тобі. Супер, мій сестри, ми згадували особливу подію, коли Господь наш Ісус Христос, друга особа, прийняв нашу людську природу, який зійшов до того, щоб спасти людський. Слава на висотах Богу і на землі. Дуба, тому що Пресвята родина це до Єгипту. Коли Господь наш Ісус Христос проведів Марію правду нашого Єгипту, що повідомився у Западу за Розум, коли Господь Ісус родився, нам тут шукали. Женя, давайте кури! Вони волали до Господа Бога. Вони благають, щоб прокурор Господь з захоплення виходив із води, розхилився на небеса знову, і на тисто нас писав за світло. Прекрасно. Свята вода дуже корисна. І просто відповісти від якогось. Очікую воскресіння мертвих.